Друзі, добре усім ранок. Ранок сьогодні в нас знову хмарний, сонечка немає на дворі, але тепло. Я, як завжди, вже всіх попорала, подаїла коровку, накормила курей, собачку кекса нашого. щось сьогодні немає. Десь він забукав, Ну, він вчора був і у нас успів поїсти, і приходжу до бабусі, він і там вже вечеряє. Кажу, ну ти наш постріл везде поспів. Так, ну а зараз ми будемо снідати. Зараз 7.40 на годиннику. Оце ж перевели годинник, тепер встаю утром уже видно, все хорошо. Ну, але це буде недовго. Скоро час вирівняється і буде знову так само. От, так що, друзі, діло йде до зими. Ну нічого, ще тільки майже середина осені. Зараз ми будемо снідати, я вам покажу. Уже останні, останні огірочки порізала у салат. Всього, огірків немає. Помідорчики ще спінуть, є, перець є, огірків вже немає. Так ось це рагу. І наш салатик вітамінний, помідорки дуже гарні доспівають. А останні огірочки. І два біляшика по біляшику нам до кави. Кава буде з молоком, як завжди, бо я п'ю каву тільки з молоком. Всім смачного бажаю і гарного дня! Так, друзі, як завжди, у вівторок у мене варка сиру, отака От 30-літрова каструля. Ось, Температуру зараз доводю до 32 градусів. Зараз на градуснику 30 градусів. Ну, скоро ми будемо носити закваску. І закваска в мене сьогодні буде термофільна. І буду робити я сир качота. То, що в мене мезофільної закваски майже немає. Ну, Зробимо качоту. Воно теж. Ну, трошки треба погратися довше. Ну, нічого, будемо робити. Це саме, із самих перших моїх сирів, з яких я почала робити сири, це був качута. Так що... Ой, вибачте, чуть не перевернула миску. В общем, друзі, якось так. А закваска це в нас отака. От Ось ця наша заквасочка, зараз я вам покажу. Одною рукою невдобно відкривати прищепочку. От. Вона не вся ця пачечка, вона ця красна. Бо мізофільна голубенька, а термофільна оця з красною такою полосою йде. І називається вона ТА45. Фокусі... Ага, ось все. ТА45. Оцей вот пакетик йде на 100 літрів молока. І коштує він 500 з лишнім гривень. Оцей вот пакетик на 100 літрів молока. От тепер і подумайте, чому треба продавати твердий сир. Це тільки закваска. Плюс ще молоко. Не, ну, понятно, що на 100 літрів молока. А я зараз варю з 30 літрів молока. Тобто, це все все на три варки, оця пачечка 500 гривень. От тепер і порахуємо. 90 литров молока. 90 литров молока по 30. По базарній ціні рахую. Це 2700. И плюс, ладно, 500 гривень кидаем. Це 3,200. Вот. Ну, плюс сюда, конечно, ще входа фермента. Недорогий. Опустим, ладно, 3,200. Вот. Значит, в середньому 30 літрів должно быть 3 кг молодого сиру. Молодого, Але сир твердий, ми продаємо уже трошки він підсохне. Я ж не геть його продаю як бринзу. А коли він вилежиться. І от тепер поділимо на, значить, 3 кг сира. поділимо на 3. Вот сыр вообще по идее, друзья. Это, что мне закваска, это досталось по наследству. Вот с такой закваской сыр должен стоить. Коштувати... Подождите, у меня 3 килограмма с одной же кастрюли, а так будет 9 килограмм. Значит, 3,200 делим на 9. Получается 355 гривен. Кілограм. Так? Це, і ще раз повторюся, це молодого сиру. А я продаю 380. Це ж я кажу, ще посчитати сюди фермент. Ну, плюс мою ж роботу хоч трошечки газ. Так, виключити треба вже 32 є. Е. От, Зараз буду вносити фермент. Коротше говоря, оце варю сир в убиток собі. Ну, це так. Щоб ви мене розуміли, щоб заробляти щось на цьому сирові, ну, щоб заробляти гроші, треба мінімум продавати 500 гривень. Як мінімум, оце так, друзі, це натурально. І тепер подумайте, що ж роблять. Я опять же, за своє скажете, що я все запоставляю з магазином, але що ж мені робити? Запоставляю. Як сказати, молоко на молокозаводи, вони беруть геть по другій ціні. Це раз, по-друге, там же не молоко, согласіться. Ну, в общем, я розказую за себе. Не буду брати ті заводи, не буду там все те. Рахувати воно мені не треба. Воно геть мені не треба, ви самі все розумієте. От собі стоїмость мого сиру, не включаю роботи, фермента, газу. Це тільки молоко і закваска. 355 гривень. Так, щоб ви знали, друзі, що я нічого на ньому не заробляю. Тільки то, що дам дітям натурального, що приїдуться заради дітей варю, сир сьогодні твердий. І самі з'їмо. Якось так. Так, друзі, сьогодні купили герметик для високих температур. Чоловік пішов робити автоклав. Бо сьогодні нам привезли паштети і тушонку, треба варити, то треба зробити його. Знайшли ми причину. От. Там не в резинці причина, а де клапан кріпиться, і там виходить потихеньку, потихесеньку, потихесеньку виходить воздух. Давлення тоді в автоклаві падає, а нам цього допустити ні в коєм випадку не можна, тому що може позривати кришки, як геть упаде давлення. В общем, чоловік зараз там робить, ми кришку підсушили, висушили там, де клапан, і він зараз буде заробляти. Та й не знаю. Ми балакали це з чоловіком, хочемо заварити ту дірку, де викрутити той клапан, не знаю ну Взагалі той клапан він і потрібний. Але в нас старий автоклав який зроблений із балона там нема ніякого клапану. І ми теж годами проварили і все було добре. Головне, щоб давлення не повишалося вище, як 4 атмосфери. ну В общем, друзі. Не знаємо, що робити, ось, ось зробимо з герметиком. Якщо нічого не вийде і буде ну, падати давлення, бо ми підкачували варки, дивимося, ходимо без кінця і краю. От, значить, нічого. Зварили нормально, все. давлення не успіває упасти геть на ноль, але нам це теж не подобається. Треба, Ми робимо, щоб було все качественне і добре. Сьогодні нам привезла знайома герметик. зробимо і все буде добре. Я надіюся Ну, а там ні, то зробимо вже тоді заваримо той клапан. Якось так. Думали в різинки замовили 5 різинок. Ну, нічого, різинки теж треба, бо вони роздавлюються з часом. от Замовили з Харкова резинки, там, де купували автоклав, там по 50 гривень різинки уплотнітельні, а у... на сайтах на других 100 гривень така сама резинка. Я чуть було не замовила там по 100 гривень, а тоді ж це позвонили сюди, в мене номер сохранився, тут, де ми купували. Він навіть нас і пам'ятає цей чоловік. То 5 штучок ми заказали, і вчора нам вже вислали, то, може, сьогодні вечором або завтра вже й прийдуть ці резинки. Ну, общем, якось так. Це розходний матеріал, без цього ніяк. А я оце ж займаюся сир сиром. Їсти не знаю, що варити, вже криша їде, там є що їсти. Хотіла сирників зробити, так що ж одна, одне яйцо. Остався сир, у мене пів кіла, треба хоча б два. Три яйця. Ну, Може, сьогодні ще одне знесуть, то вже тоді зроблю сирники. Оце ж так. Годуємо тих курей, і кого не спитаюся і на базарі геть гідко несуться кури. Чого спитатися? На дворі не холодно, труїм кабак, трубуряк, обмішую дертюк, зерно даю, сироватку п'ють, воду п'ють. Не знаю, що їм потрібно. На траву ми їх випускаємо пасуться. Чого не несуться, не знаю. Та... Це ж бабуся просить, щоб поїхати на кладовище. Та й сама знаю до батька поїхати на зиму треба там обкосити. Та не знаю. Чи з чоловіком поїдемо, чи діти приїдуть та поїдемо? Побачу. Мені, тро... мені сьогодні получало. Вчора чоловік мене і на ніч намазав спину, так що получало мені. Я працюю. Я і вчора працювала. Думаєте, не працювала і боліло. А все одно робила, ну він мене в обід уже на терміні, вже стало легше. Ну, в общем, друзі, якось так. Це ж осінь, обостряються всі такі хронічні захворювання. Ой, треба весною осінню обов'язково прокапуватися, як казала мені, а де ж набрати коштів на ті прокапання? Саме менше це треба 4 тисячі. Ну, в общем, добре. Щось буде. Я ось в серпні кололася, то не можна ж раз по раз його колоти ті уколи. П'ю ліки. А у нас на дворі виглянуло сонечко. Я з окна щось почали одрізала калачики, росточків. Поставила воду. Думаю, може ж пустять корінці. То я завжди обріжу та й на... повтикаю в землю, та й вони і, цей... і ростуть собі. А цей раз Положила у воду. Щось тут причепилось. Положила у воду, а воно почало гнити. Та я обрізала знову і втикнула воно в землю. Схочуть рости, будуть рости, не схочуть, як схочуть. Так, друзі, дивіться, ось у мене вийшло 5 головочок сиру сьогодні. Значить, що ми робимо далі? Ще раз повторюсь, ми робимо качоту. Значить, основна. Сироватка вже в нас збігла. Зараз я переверну цей сир. Бачите, він ось і вже неровна поверхня. Я переверну, буде красива поверхність. Тоді я роблю отаку от баню, ставлю туди, ще в мене усе є рішеточка, поставлю ще одну і прямо треба нам, щоб було 60 градусів вода, щоб сир пропарювався. Зараз 58. І оце чому ми ложимо закваску термофільну, тому що ми його будемо зараз пропарювати. Зробиться така красива скоринка зверху. Сир запечатається. Ось. І ми будемо через кожні 20 хвилин перевернемо цей сир. І тоді раза три, тоді він постояє, буде рівномірний. Сироватка вся стече, яка лишня ще. І він набере кольору, і тоді я його буду солити. Так робиться у нас качота. Зараз термометр ну, вже 59,5. От, Зараз э, трошки більше набереться температура, бо я ж поки переверну, поставлю сюди сир, вона впаде. Десь 62 градуси наберу. І якраз 60 я поставлю сир, буде 60 і накрию кришкою. Кастрюлю, і він буде там пропарюватися. Друзі, ну ось я поставила сир, перевернула, бачите, він гарний перевернула. Думала, всередину сюди вставлю форму, але ні. Ну нічого, ставиться воно зверху форма. Зараз я накриваю кришкою, і отак буде він у мене стояти 20 хвилин. Потім я покажу вам, я заново буду його перевертати і заново накривати кришкою. Ось ось моя кришка. Закриваємо каструлю кришкою, газ ми вимикаємо. Все, і тепер воно буде в нас паритися. 20 хвилин засікаю. Зараз без 10 час. Чоловік пішов по корову, я пішла по відра. Зараз буду доїти. Значить, в 10 минут другого треба нам перевернути буде сир. Там пора впоратися. Я позамітала трохи в дворі, бо чоловік привіз у кукурузи, в'ясла я накидала, і чистила там, немножко було качанів курям. І зараз вибираю кабачки, ось насіння з... з кабаків. Ви любите такі... таке насіння лузати? Ми теж любимо, щось здамо, щось лузаємо. Люди вже давним-давно поздавали, а ми ж це ж корові тільки. Почали. Ще навіть великі кабаки і не почали. Це я длінні ті літні до сих пор ще. ой, вибираю. Ну, ладно, треба працювати, бо вже пів п'ятого, зараз темніє рано, як соно вже виглядає, да, хоче кабака. От любе кабака. Зараз йому дам кусочок. Ну, добре, буду працювати. Так, Дров я принесла усе. Зараз піду з ящиків бумаги возьму і піду топити в хаті. Чоловік пішов по воду. Я нарубала кабаків. У нас на дворі вже темніє. Вже треба йти по корву. Друзі. Так що такі справи. Стульчик ставлю в сарай назад. Вам нічого не видно. Ну, У нас тут темніше під навісом. Вже вот. горіх наш жовтий. Красота. Дивіться, яка красота у нас у дворі. Жовте, все жовте. Так, вот. да, кексик, кекс. Так, да, кабачків під'їв, зараз вечерять дам. Кури мої вже зайшли у сарай, я вже закрила. Зараз піду. Позакриваю. Закрию замок та і піду в хату. Друзі, добрий-добрий вечір. Я знову з вами. Прийшла з вами поспілкуватися, відповісти на деякі питання, розповісти, як пройшов мій день. Ну, день тепер так швидко проходить, час перевели, швидко темніє. От. Так що, поки ми приловчимося до цього часу, ніяк це по корову треба бігти о п'ятого, чоловік пішов сьогодні без чогось і вже темніє, поки прийшов, вже майже й темно. От, ну нічого. Сьогодні він привіз коровки кукурузи, то вона вже упражнялася, така щаслива. Я вже розповідала, що у кума там поле, і він геть пізно дуже посіяв. І там багато такі, що не викинули качана. от І ще така, трошки як зелененькі листочки. Так вона вже щаслива. Він привіз сьогодні дня на три буде. Я оце ж перечистила. Передивилася, щоб не було ніде качанчика. От. Так що, друзі, <смі> такі справи. От. Там вам показую трошки, з чим я займаюся. А ввечері, ось сьогодні, нам знову привезли тушонку варити, поставили автоклав. Значить, Що ми зробили? Ми знайшли утечку трошки. Ну, Потихеньку, там, де клапан, виходив воздух. Сьогодні купили герметик, чоловік все. Обмазав такий герметик, що витримує 280 градусів навіть ну, температури, бо ми ж нагріваємо, то воно ж дуже гаряче. Ось, та й не знаю, будемо бачити, чи буде отічка, чи ні. От. Так що цим займалися. А ввечері ось замісила знову я тісто, бо на завтра немає хліба. Треба спекти хліба. Ну, для мене це не проблема. Це для мене якраз два. Я люблю це бігом-бігом та і спечу хліба. Поки піду ось скоро доїти корову, поставлю, взійде якраз за це время Вироблю. І прийду подаю і поставлю в духовку І 40 минут, і хлібушек буде готовий на завтра. Якраз він вихолоне і буде нам завтра хлібчик. Я хлібчик роблю, як казала я вам, що я три сорта борошна, значить, це житнє. Біла мука одна і хуторок мука. І Ще в мене є цельнозірнова. Я, гад, забула, пакет лежить цельнозірнової. Так що, ось хуторок у мене закінчився, то слідуючий хліб у мене буде з білої муки, з цельнозірнової і з житньої. Так що, друзі, такі справи. Ще поки треба вже буде і закваску свою ставити, цей, вирощувати. Ну, Поки ми топимо дровами, в ньому в домі як прохладніше є у кухні, то не знаю. Може, вже як позже, поки мені, ну, в общем, це ж три рази на день даю корову, а знаєте, як воно? Оце між цими дойками бігаю, щось роблю. Ну, в общем, поки нема коли, поки печу на дріжджах. Так, значить, дякую вам за коментарі. Дуже хороші пишете мені коментарі. Дуже вам благодарна. Дякую. Пишіть, будь ласка, мені запитання. Я буду вам відповідати і буде в нас як діалог з вами. Значить. Одна жіночка там запитує, скільки дає моя ласунька в сутки молока. Ну що я вам хочу сказати? Секрету в цьому ніякого немає. Я оце не розумію тих людей, хто бояться, чи щось наврочуть, що. я в це не вірю. Взагалі не вірю. Значить, секрету ніякого нема. Корівенька в нас невеличка. Попереді та ласуня та була у нас, звісно, здоровенна корова, і доїлася вона як отелиця в пік лактації, давала і 28 літрів молока. Така була хороша корова, ну, але, але. О, а цю ми купили, вона невеличка, але чоловікові моєму дуже подобається, бо вона слух'яна. Вон, він їй каже, вона як дитина за мною йде. Ну кажу, це ж добре. От, і дає вона зараз 16 літрів молока. Так що, друзі, ну, нам вистачає. Я оце за тиждень, е, значить, в початку тижня варю сир. Сьогодні я варила ось о, твердий сир, показую вам там. А тоді вже з, ось о, з обіду сьогоднішнього починаю збирати молоко. У мене віддільний холодильник, починаю збирати молоко і у п'ятницю вранці я сепарірую. Сепарирую на слівок, я не продаю вершків. Вершків я не продаю, тому що в мене не вистачає молока на вершки. Люди замовляють мені масло. От, значить, роблю обіжирений творог, жирний, сметану. Так як я варю ряжанку, я одна на базарі, і взагалі у во всій празі на ринку і в центрі ніхто не торгує ряжанкою. Одна я роблю ряжанку, то люди замовляють. Я роблю ще й лишню, то купують у мене ряжанку. В цей раз зробила плавлений сир, то людям, ну як би сказати, предложила, люди купили трошки, то, може, ще будуть замовляти. Оце, як остається ж у мене творах, я роблю плавлений сир. І це мені дуже сподобався оцей рецепт. Він виходить як янтарик, я вам вже розповідала і ще розповім. Значить, творог берете, хоч обіжирений, хоч жирний. Если, я от роблю пол кілограма жирного творога, по кілограму нежирного, то я на кілограм творогу ложу 50 г вершкового домашнього свого масла. Чайна ложечка соди, чайна ложечка солі. Якщо хочете, можна туди, коли почнете, вже її плавити, можна додати любі спеції, любі потерти, допустім, ну, що там можна потерти, можна капчену ковбаску туди потерти, додати в сир. Ну, в общем, що, хотім, що хочете, можете. гріби пересмажені кусочками дрібненькими, можна додати. Ну, в общем, що хочете, можна додати. Я роблю просто вершу. От. і цей значить ставите на воді, от у мене казанок, я в казанок висипала тут творах, додала туди одне яйцо, чайна ложечка солі, чайна ложечка соди, 50 грам вершкового масла розтоплю в мікроволновці, і тоді хорошо хорошо вимісю як тісто, як щоб воно все було однорідне. І тоді ставлю на водяну баню, щоб оцей пар е, не торкалася каструля води. І плавлю, воно дуже хорошо і швидко плавиться. Дуже. Роз, розтає прямо, ну нема нічого, він однорідний сир. Ну І тоді наливаю чи в баночки, чи в якусь формочку. І він одразу рідкий. А тоді, значить, хай прохолоне у вас на столі, тільки накрийте в контакт пленочку, щоб зверху не образовувала шкурочка. От. І цей. І ставите в холодильник. Він захолоняє. Ну, не геть так захолоняє, що ножом різати, а такий, що можна навіть намазати на хліб його. Дуже смачно до чаю, до кофі. Натуральний продукт дуже смачне. У мене чоловік одне обалдеє. Та Я Я взагалі люблю любі сири. Мені це подобається, що варити, що споживати. Так, ну все. А ще вопрос задавала жіночка мені, чим я глистогоню корову. Значить, коли ми її купили, ми її значить, купили вітамінів, ми її, ну, вона трошки була. Ну, забіжена, так сказати. Ми купили їй вітамінів, даємо трікальцій фосфат. 에... В общем, коли ми переводимо з одного, допустимо, ми вводили її в раціон гечку, гечка визиває, може поносити коргува. І як нове щось вводите в раціон, треба обов'язково подавати хоч пачку, дві викормити суди. Пищевої викнові суди додаєте у цей. У дертьо там, що ви колотите. Дер... От я, допустим, даю кабак, бурячок із дертью, даю таке корові і туди оце ж все додаю. От. От так пригоршню соди зараз. При... Ну, от. Столова ложка з горка і невелика. Ну, я так уже на руку поміряла, скільки буде, то вже і бачу, скільки мені треба. Щоб не закисляти рубець, щоб не закислявся, бо як корова поносить, це дуже-дуже погано. От, значить, э, да, за, за те, що глистогонить, бо перейшла в друге русло. Друзі, я купувала суспензію. От у мене, по-моєму, я, мабуть, не викинула. В мене довго тут стояла ця коробочка. А я, мабуть, її викинула. Да, не бачу, нема. Треба було не викидати, бо треба ось купувати нову. Нема. Треба купувати опять мені. Оце ж як настоїло ставить у сарай корову. Корова завжди глистується два рази на рік. Коли виходить на пасовище весною, треба проглистогонити обов'язково, і треба проглистогонити, коли ставиться в стіло. Тоже. Ну, треба дивитися там на лікарствах, чи можна тільним коровам, в якому сроці все це треба читати і дивитися. От, так що треба знову нам щось купувати. Ми ще з чоловіком це не оббалакували. Ну, але треба. Треба купувати і цей. І проглисто гонити. Ну, поки ще ми ганяємо пасти. Я не знаю, коли ми перестанемо ганяти на пасовище. Ще вона пасеться, находить там собі. Ну, коровка завжди щось знайде. Чоловік каже, ай, жену, їй додому, вона хватає з дерев е, листя, скажуть люди, що голодна. Я кажу, та при чому тут голодна? Ну корова любе, клинок любе, е, акацію любе їсти. Ну нехай собі їсть. Причому тут голодна, значить, їй це подобається, їй це треба. Так що, друзі, якось оце так. Ой, Отак От пройшов сьогодні день. Зараз піду подаю коровку та й покупаюсь, та й буду лягати відпочивати. Зараз такі длінні. Ну, нічого. Відпочивати та буду дивитися кіно. Такі ж я почала дивитися цей серіал, дві сестри. І, хто не знає, в інтернеті немає його, бо він йшов по СТБ по телевізору, то, мабуть, його ще не виставляли. А ви набирайте в гуглі, називається Телепортал. Набрали і, і, і напишіть значить, телепортал, і там вискоче воно, або напишіть в Гуглі, що телесеріал дві сестри. В общем, я знайшла, це мені доча підказала. І дивлюся. Там, звісно, реклама йде, ну нічого, дивитися можна. Серіал дуже цікавий, дуже, ну, мені подобається поки що дивлюся. Артисти наші українські дуже хороші, дуже люблю мені вона подобається. Та й Петрожицька, така вона цікава, артистка дуже. Та й хлопці всі такі гарні наші там. Ну, в общем, цікавий серіал. Дивлюся. Дякую вам, ну, мені ще підказала його доця. Вона ще раніше мені сказала, але я якось я оце ж так не знаю, як ви, а я оце ж. Не тяне, не тяне мене щось дивиться, а потім, як почну дивитися, не можу одірватися. Взагалі, якось так, друзі. Ну, ладно, буду закінчувати сьогодні своє відео, бо наторохтіла повну голову вам. Вибачте, ну, така я оце. люблю, люблю общання, я люблю спілкуватися з, людьми, з хорошими людьми, щоб і не поспілкуватися. Так же? От. Вам на добраніч усім всього самого найкращого, тихої, і мирної ночі нам усім, наскільки це можливо. Ось. Ось сьогодні дзвонила, вчора, вірні, дзвонила, це ж у Харкові за ці ж е, різинки до автоклава. А Цей парень каже, а я вас помню. Каже, що ви там, як у вас новий празі? Кажу, та нічого. А я кажу, а ви ж там, як в Харкові, як почитаю, то волоси дибки встають. Він каже, та да є. Ну, так побалакали з ним. Ну, в общем, друзі, а вам всім бажаю всього самого найкращого. Щоб у вас і у нас все було гаразд, як кажуть. До побачення до завтра. Пока-пока. Всіх обнімаю і всім бажаю всього самого-самого найкращого. Головне здоров'я бо без здоров'я ми ні туди і ні сюди. Пока-пока!